сторони Довженка виконано пробурено 8 буронабивних паль і влаштований розсвірок під тіло будови. Тут за моєю спиною армування йде тіла опорної частини будови. Після влаштування армованого каркасу буде влаштована опалубка і проведено моноліччення цієї частини. Аналогічна ситуація з другої сторони. Там вже забурили 4 буронабивних палі, ще залишилося 4. Після цих такий самий варіант. Тіло розтворка, тіло опорної частини, армування, влаштування опалубки, залиття бетоном. І така сама схема повторяється, як ми маємо з тієї сторони. Влаштування 8 балок, і ця вже сторона повністю готова під розподільчу плиту. Технологічно виконати можливо тільки разом, коли ця частина буде завершена, і тоді заливається розподільча плита на повний міст. І це вже буде практично завершені роботи по прогонній частині моста. Залишаться перехідні частини з вулиці Довженка і з вулиці Об'їзної. Це зворотня засипка, влаштування дорожніх перехідних плит і завершення. Я думаю, що ми впишемося в цей графік, який нам довів директор мостобудівного підприємства. І ми до 1 вересня встигнемо, так як нам поставлене завдання.